не знаю, чому трансляція перервалася. Все підключається, люди то не підключаються. Дивно, ми просто тут знаходимося в досить таки віддаленому місці від цивілізації, та, від міста. І можливо таке, що тут Wi-Fi просто бажає кращого. Хто підключиться, попрошу. Я просто загоряю на сонечку, тут перед нами такий великий міст. Ріка протікає, ну, задоволення проводити трансляцію. А Дана Дяків, напевно, вийшла, тому ми перезаберемо цю позицію, щоб її підключити. Добре, продовжую. Шосте питання, яке прийшло, було, нагадаю ще раз, було близько 100 запитань. Вибачте, будь ласка, ті, хто писав. Я не можу відповідати на одне те саме питання тисячу разів, так? Багато питань повторюється. Я вибрав з них 41, вчора відповів на 11, сьогодні маю відповісти на 13 питань, а відповідати по-новому. Поки ви слухаєте цю розповідь, можете дивитися, як пересаються діти в басейні. Там, що ззаді, є такий великий басейн. Скоро будуть в інстаграмі відео, історії, як ми проводили там час. І реально тут круто, бо в Іспанії це поєднання просто бонісімо. Запитання номер 6. Каву можна? Ну, що значить каву можна? Якщо в тебе проблеми з серцево-судинною системою, значить вже, можливо, варто задуматися, її вживати. Але я розкажу детально, як просто людині здоровій, чи вживати її каву, чи ні. І які позиції лікарів і тестів. Напишіть, будь ласка, плюси, якщо мене добре чути, друзі. Мені це дуже важливо. До речі, ми зараз знаходимося біля Carrefour, у Corte Inglés. Тобто Corte Inglés – це такий крутий магазин в Іспанії. Ось ця футболочка у мене від нього. Ось, ми неподалік. Так що, як комусь сподобається колір цієї футболки, це, я так розумію, за активний спорт. Ця футболочка мені дісталась в подарунок, ми її не купували. Ось, але вона дуже гарно підходить, тому що якось вона обтягує тіло, допомагає якось відчувати комфорт. А хто дивиться? Будь ласка, хто там дивиться? Ну, напишіть мені, будь ласка, плюски. Як мене чути? Бо тут горлання діти, відпочинок, природа, може бути вітерець. Мені важливо знати. Чемпіони? Ну, я надіюсь, добре. Бо немає поки що претензій, до речі, можу перебувати, вибачте, якщо у вас поки не з трансляції. Це далеко від міста і інтернет тут не актив. Скільки їсти солі? Чи взагалі уникати? Задає питання дівчик. А як ви підбираєте харчування у вашому клубі? Випічка шкодить? Я не розумію цього питання повністю, та? Я виписав ось як воно є, але це питання, воно трішки абсурдне. Я виберу тільки одне, випічка шкодить чи ні? Оце розберемо детально. Шкодить для чого? Якщо ти хочеш бути жирним, вона тобі не нашкодить. Ну, в плані того, що ти цілі досягнеш дуже швидко. Якщо ти хочеш бути в формі, тим більше ти будуєш форму натуральну, вона буде зайвою для тебе. Щось дуже дивно себе поводить цей інстаграм з тим інтернетом. Дивно. Друзяки, мене чути, будь ласка, поставте плюсики. 10 людей нас дивиться зараз. Перериває, блін. Я так і знав, що це з інтернетом якась кепська штука. Ну, давайте ми зараз попробуємо трішки ось так зробити. О, так має бути добре. Вибачте, будь ласка, технічно я не розрахував, що може бути такий нюанс. Я трішки буду в кадрі збоку. Ось. Починаємо. Як очистити кров? Ну, блін, я не лікар, щоб давати на це запитання. Я знаю просто, як чисто з точки зору саме дієтології, як допомагає дієтологу очищати кров нашим, ну, тим, хто в клубі спеціальних тіл, назву їх студентами. Як очистити організм? Ну, напевно, ви мали на увазі лімфатичну систему, а саме лімфу, тому ми про це сьогодні поговоримо. Чому ви не рекомендуєте качати груди дівчатам? Це питання, воно перше не хотів його видавати на публіку, та? А це я нещодавно, тобто минулої трансляції, розповідав, що я не рекомендую. А чому, я обґрунтую детально. Привіт, всім привіт, друзяки, всім привіт. Я потію на тренуванні дуже сильно. Що порадите? Що тут радити? Радійте, що у вас працює, значить, термозберігаюча система в організмі, та, що ви охолоджуєтесь. Бо цього не було, ви б не могли навіть нічого написати. Привіт, привіт, чемпіон. Так, перше питання, бо я хочу, щоб ця трансляція була експресна, що чекають друзі з Венесуели. Зараз вони ще в басейні, ми з дружиною вже наплавались, не хочемо вже плавати. Ну, в принципі, я би ще забіг, але вже дружина не хоче. Ось. Перше. О чому ти говорив в IGTV? Какое омоложение? За счет чего?
Я не говорив про самоомолодження, я говорив про очищення організму. Зараз, якщо ти подивишся на такий процес автофагії, який був зафіксований Нобелівською премією, це японський чувачок, який сказав, що є момент, коли організм переходить на всякий треш. Та? Ну, тобто, те, що твій організм викидує, зберігається в клітинках, в виді мусору. І цей мусор, відповідно, потрібно кудись його активовувати. А куди його ще активуєш, як не використаєш на певну, там, на певні потреби твого організму? Приблизно. А другий варіант, організм його сам буде вичищати, але дуже повільно. Що зробити, щоб оця очистка твого організму була просто перфектна? Цей вчений і вся лабораторія сказали про голодування. Цей процес я обговорював з своїми наставниками, скажу так. І ми дійшли висновку, що це чудова штука, тобто голодання потрібне, не сухе, вологе, так? Але ми трішки скоригували. Якщо ти в спорті, якщо ти активна людина, а в тебе автоматично в разі недостатку глюкози формується такий момент, як називається глюконеогенез. Практикую щонеділі, красавчик. І Єлена Бахтіна, це мій один з моїх наставників, вона допомогла мені розібратись в виді повністю деталізації всіх продуктів, так? І ми дійшли висновку, що не варто виключати білки, не варто виключати жири, варто виключати вуглеводи, особливо швидкі. Тобто нуль вуглеводів, і це вже буде як дієта своєрідна. Причина в тому, що якщо ти зацікавлений в збереженні своєї м'язевої структури, тобто ти хочеш, щоб м'язи тебе не руйнувались, тому що на фоні автофагії ти не будеш тільки використовувати мусор в клітинах, ти будеш використовувати додатково ще це, що ти так клопіткою працею заробляв взагалі, постійно тренувався, і воно в тебе буде виходити на нуль. Тобто. До нуля воно не дійде, звісно, якісь там моменти, де їй потрібно там підняти горнятку чи ще щось. Але якщо ти не тренуєшся, або ти зробив паузу в тренуваннях, або ти тренуєшся дуже активно, повноцінне голодування – це не є прийнятна штука для тебе. Тому що спалити м'язи в цей момент можна дуже легко. Це відбувається не зразу, це буде відбуватися поступово. Особливо на цей ризик йдуть ті, хто голодає 2-3 дні. Тому ми виключаємо вуглеводи, вживаємо білки в нормі, можливо, трішки зменшуються жири, але ніяк не насичені жирні кислоти. Та, скинув 7 кілограм. Красавчик, бачиш, скільки ти викинув і шлаків, і м'яса, і жиру. Ну, просто, як твій прес, до речі, Олежик? Як твоє тренування, як об'єми? Супер. Тому омолодження, воно має проходити в адекватності. Я не є старий і там в гарній формі, чи, можливо, там мені 60 років, я там підкачений. Ні. Я просто зараз спілкуюся з старшими. І в тих людей я наберусь досвіду, слідкую за тими відкриттями, які приводяться, нові премії. Ми з тобою тренуємось натурально. Ми з тобою не вживаємо додаткових якихось хімічних препаратів з темної сторони фармакології. Я не говорю це, типу, ми слабші. Ми навпаки сильніші. Просто деякі моменти ми можемо не так робити, як вони. Завжди уважно, як ти слідкуєш, яку ти інформацію читаєш, яку ти інформацію сприймаєш до себе. Об'єми втекли після походів в Карпати. Бачиш, калорійність виростає дуже сильно. Нічого, ти ж не доложиш, ти знаєш, що є м'язева пам'ять, тим більше ти натурал, все вернеш, якщо ти, звісно, того захочеш. Так, друге питання. Морепродукти. Їсиш? Я їм морепродукти. Їм я не всі морепродукти, зразу скажу. Зморився, почав стероїдити, голодував 2 рази в тиждень. Молодець. Бачиш, це твій стиль, ти це любиш. Голодування раз в тиждень, просто класно. Ти робиш сухе чи ти робиш вологе голодування? Їм морепродукт, на рахунок морепродуктів. Я дуже люблю атунчик, я просто обожнюю його. Коли, наприклад, ми приходимо в магазин, можливо, ти бачив натурашку, я дуже часто викладаю інформацію. Для того, щоб забезпечити денну норму омеги-3, для різної людини, звісно, вона різна. Я використовую риб'ячий жир, але у 2016 році, ти зараз будеш сильно здивований, риб'ячий жир американці визнали, ніяким. Уявляєш собі, вони сказали, оцей риб'ячий жир, який з дитинства нам дають батьки, які кажуть, от дивися, та штука, вона реально рятує життя, там не насичені жирні кислоти, там все є. А американці що зробили? Вони взяли 78 тисяч людей, як каже мій друг Окунів, так? І давай 2 роки просто день в день давати риб'ячий жир. Зробили аналізи до, робили проміжні аналізи, дуже багато аналізів проробили і зробили висновок. Риб'ячий жир не
несе якоїсь корисної дії для організму. А деякі люди отримали ожиріння печінки і тому подібні штуки. Одне, що вони, ну, так пишуть, що вони не врахували, та, це те, що ті люди ввели малоактивний спосіб життя. А саме цей прикол якраз і доводить, що діти, які ведуть активний спосіб життя і постійно розвиваються, ростуть, їм просто, ну, ідеально вживати омега-3, тому що вони дуже швидко її використовують. А ті люди, які, ну, як то кажуть, за комп'ютером посидіти люблять, та, люблять десь просто полежати біля телевізора, подивитись футбол, як Росія програє, подивитись, наприклад, там ще якісь матчі, подивитись велогонки, мотогонки. Неактивний спосіб життя і споживання. Ненасичених жирних кислот в американців тепер є відразу. Ну, якщо ти зафіксуєш цей момент, якщо ти активна людина, якщо ти активно тренуєшся, тоді противопоказань таких, як в інших людей, може не бути. На це зверни, будь ласка, увагу, тому що цей дослід, він не є досить популярний. Ти, якщо подивишся, як не помиляюсь, це канадська асоціація вчених, які саме працювали канадська чи американська, тобто вони зібрали цю аудиторію. Появляєш 78 тисяч людей протестувати. Для мене це не влазить в голову, можливо, це були якісь махінації проти риб'ячого жиру, але, ну, кому вигідно тупити риб'ячий жир? Ну, бізнесменам себе тупити не бачу змісту. Так, о, і я 100 в Карпатах на велосипеді, а я 130, потім 65, потім 70 і помало, ага, по масі. Ну, красавчики, бачите, ви там топите нормально. От. Морепродукти, значить, я їм і стараюся їсти їх саме з риби. Я беру саме консервовану рибку, дуже люблю її, саме атун консервований. О Боже, що так співаєте? В залі, да? Ось, для того, щоб не повністю присідати на риб'ячий жир, тому що крім того, як ненасичені жирні кислоти омега-3 присутні в риб'ячому жирі, в певних дозах, залежно, яку ти коробочку купуєш, а там присутні багато інших речовин, які не зовсім можуть тобі і підходити. Тому будь обережний і старайся просто те, що дав Бог, їсти. Та, там. Рибка є супер, рибку з'їв. А м'ясо десь, м'ясо з'їв. Овочі, овочі, фрукти, фрукти. Звісно, дивись завжди на калораж, тому що калораж він буде впливати на те, що в тебе видно під животом. Глючить. Блін, я так і знав, друзяки. Сорян, зразу вибачаюся. Ну, ще трошки далі відтягну. Має бути зараз нормально. Просто дуже багато народу тут сьогодні, неділя, всі відпочивають в Іспанії. І отам, ззаді, особливо. Всі, напевно, підключаються до Wi-Fi і повний треш робиться. Добре. Адипоцит – це що? Ну, це жирова клітина. Впливає на жир, ну, це якби само собою. Там є бета-альфа-рецептори, які активовуються. Що робити? Ну, робити все, як має бути. Активність. Не боятись їх не потрібно, тому що якби в тебе з народження їх не було, не знати, чи тебе зараз дожив до цього часу. Привіт, привіт, дружок. На жаль, сказати тобі, що вони є хорошими, не можу. Вони виростають в кількості, якщо ти жирнієш. Тобто, якщо ти стаєш жирнішим, виростає їхня кількість. Наприклад, в стані простої худої людини, як то кажуть, дрищ або там анорексик, в нього приблизно 35 мільйонів. Якщо брати людину, яка вже мала якусь стадію ожиріння, в неї вже багато більше. Тому, як кажуть, фаза відкату, жир набирається набагато швидше. Тому, якщо ти допустиш, ти станеш жирним, потім будеш до того стати набагато, ніж тоді, коли ти з худого станеш жирним. Боятися їх не потрібно, там дуже багато позитивних змін проходить в організмі, тому що гормон лептин, який виробляється саме жиром, він говорить тобі про голод. Та ти кажеш, блін, а чого жирні, вони завжди голодні? Та все просто, тому що блокується сприйняття того гормону мозком, його дуже багато виділяється, він десь буксує, коли дуже велика кількість жиру. Виходить жирна людина, більше 100 кг з 20, вона попадає в пастку, її починає просто кружляти, і вона в шоці, тому що вона от реально хоче їсти, вона з'їла тільки що такий великий бургер, випила калорійну колу, а тут вона хоче ще, розумієш? І це вже є пастка, в яку людина потрапляє. Конопляне молоко суперове. Ну, не знаю, напевно, після нього весело лежить. А борщик багато має калорій. Я зараз готую. А на рахунок борщику, ми також нас дають питання, чому ви в клубі не даєте людям їсти зупу? А суп
Па, суп, та, як хочете називайте, сам по собі він не несе великої цінності для організму. Кажуть вживати, ну, з дитинства мені ще вшивали в голову, кажуть, вживай супчик кожного дня, щоб бути здоровішим. А сам супчик, він користі то ніякої сильно не приносить. В більшості це говорили, тому що люди мало вживають воду. А в тому випадку супчик якось більш-менш компенсує її недостатність. Поживності, ну, немає сильної поживності, засвоєння дуже швидке, просто мега швидке. Навіть та картопелька, яка тане в роті зразу, ну, все дуже швидко переходить в твій такий простий цукор, який в твоєму організмі, потім не використавши, піде з інсуліном разом через печінку в жирове депо. Чи це ти хотів, не знаю. Я не маю нічого проти, я їм всі продукти. Мені дружина готує борщ, дружина готує, більше мені супи готуєш. Розсольник, ще що? З огірками це було. Розсольник, бульйон, тобто я це їм, але я розумію, що це має вписатися в денну калорійність. Якщо, наприклад, я на сушці, я собі не можу дозволити з'їсти велику порцію борща, тому що в мене є інші інгредієнти, які я маю повноцінно забезпечити в організм. Тобто, якщо я набираю без протеїну, без креатину, без БЦА, я тоді можу собі дозволяти їсти набагато більше. У мене був деколи 3500-4000 калорій в день. Ліміт, ну такий психологічний. А на сушці я не можу перевищити 2000 калорій при будь-якій активності. Ну так в мене розраховано дієтологом. Ось так. Тому я дуже люблю. Просто на сушці, як я би взяв зараз борщик, от в кафе, так, я би брав маленьку порцію і без сметани. Ось так. Що їсти вечором, а що ні? Вечором можна їсти теж все, тобто головне, щоб зробити такий акцент в голові. Якщо ти тренуєшся натурально, ти не хочеш мати велику кількість жиру і ти хочеш, щоб твоє тіло нормально омолоджувалось, заганяти вуглеводку вечором безглуздо, тому що ти додаєш можливість буксування гормону росту. Чому він буксує? Тому що піднімається інсулін, піднімається рівень цукру. В організмі буксується інсуліном гормон росту, тому що це протилежні гормони. Відповідно, омолодження тіла проходить набагато зменшеній формі. Я читав, що це впливає також на мелатонін, але мені здається, ну просто в багатьох різних ресурсах це по-різному відносять. Що ти, коли, наприклад, сильно поїсиш, в тебе якось появляється більше енергії, особливо вуглеводки або швидких вуглів, та там випити чайок з тортиком – це як традиція в 12-й ночі. Ну. Це є кепсько, тому що ти якби отримуєш активацію в організмі, організм каже, блін, прийшла купа енергії, треба її кудись чухнути. Ось цей момент є мінусом. Тому їсти можна все, тільки дивись, обережний будь з вуглеводами. Брат, я жирний в животі, худ в руках. Хочу набрати, ну не виходить, Євген. Дивись, Євген. Ну, по-перше так, що ти зрозумів, в тебе, значить, якщо ти от жирненький, та, в животі, ти запас собі трошки жиру. Це нічого поганого немає. В мене на фазі натурашку, коли вже була фінішна фаза, тобто виміряний був жир, приблизний процент 16-18. Серединка завжди золота, 17%. При тому, коли я стартував, в мене було 13. Тобто вирахувати я приблизно набрав від 3 до 5 кілограм жиру. Ну, це так. Дуже-дуже неточно, тому що я не проходив медобслуговування, тобто я не проводив аналіз медзакладі, тому що він коштує поза 100 євро, і це якби не є в мене в пріоритеті. Чисто для себе з дієтологом ми вимірювали тими способами, які ми знаємо. Ось, що я побачив? Я побачив, що жир набирається і втрачається візуальний вигляд. Тобто ти втрачаєш, тому що талія стає більше. Наприклад, за місяць часу сушки на турашку, коли я проводив, спочатку на воркауті його проводив, суто на продуктах, тепер я вже пішов в зал знову, відновився. І сушка проходить, що я маю пояс. Я купив собі в Декатлоні пояс, нещодавно здійснив мрію, обновив майже весь гардероб свій, саме спортивний. Це так класно, коли ти тренуєшся, в тебе ну, відчуття такі прикольні, тому що я колись дуже сильно міг спотіти, та тепер я навіть не відчуваю, тому що лосіни вони якось дихають там. А футболка, вона просто, ну я її не відчуваю на тілі. Я тренуюся, тільки витираю рушником тіло і все. Це не має дискомфорту. Але зараз не про це, друг. Я, значить, вдягаю цей пояс, він в мене вже на 3 сантиметри, 4 вдягається легше, на одну позначку. Що це означає? Це означає те, що талія стає вуще. Відповідно, мої крила, які я прокачую дуже важкою працею, вони стають візуально більшими. Тому те, що ти говориш, та верх худий, низ жирний. Якщо в тебе є апріорі жир в животі, він є в боках, він є на пресі, і ти нікуди не позбудешся
того дефекту, коли ти бачиш, що у тебе спина або там груди, вони якось маленькі, а живіт великий. Це нормально. І тобі потрібно зараз зрозуміти одне. Вимкнути очікування і почати палити жир. Включити нормальну дієтологію, включити хорошу активність, включити ще додатково, увімкнути адекватне сприйняття до сну, тому що багато людей саме в клубі сексуальних тіл, з чим було дуже важко адаптуватися, це зі сном. Запитання в студії. Скільки вживаєш білка на кілограм маси свого тіла? А в мене дуже по-різному це відбувається. Наприклад, в період на торашко доходило до 3 грамів. Я не скажу, що це є добре, тому що якби я не пив багато води, дуже сильний якби удар отримали мої нирки. Нормально, на сушці зараз я можу вживати 1 грам на кілограм для того, щоб просто підтримувати активність. В період, коли я, наприклад, включаю день голодування, виключаю вуглеводи, я можу дати трішки більше білка. Але це все суто під контролем дієтолога. Тому рекомендувати тобі щось так збухти-барахти, не знаючи твоїх параметрів, не знаючи, чи в тебе є ниркова недостатність, я цього не можу, вибач. Ось так. Ну, жирний, Євген, ну, дружище, коли жирок, візуально ти будеш ширшим і класнішим. Як ви підбираєте харчування у вашому клубі? Харчування підбирається по анкеті. Анкета створюється учасником. Ми бачимо візуально, скидується людиною фото. Скидується візуально, значить, нам параметри такі, як ріст, вага, об'єми кістей, ноги і руки. Скидуються об'єми під пупком, ну, талія сама, так, під пупком і над пупком. Це все отримується нашим дієтологом, ми аналізуємо ці всі дані, після того будується перша програма. Точність перших програм в середньому у нас виходить 80-90%. Знаєш, тобі можуть сказати дієтологи, ми суто для тебе підберемо, ти просто будеш мати 100% гарантію, що це дієтологія для тебе, це буде обман, тому що якщо ти не пройдеш медичного обстеження, не подивишся, які ферменти в тебе більш поширені, що в тебе краще перетравляється, жир, білки чи вуглеводи, це буде ні в якому разі не 100%. Без цих даних, зараз відповім на твоє запитання, без цих даних ти не можеш дати людині компетентної відповіді. Тому всі програми, які ми будуємо, вони попадають від 85 до 90%, а потім в процесі коригуються. Тому ось так, харчування підбирається таким чином. Гормон росту виділяється в сні до першої, це правда, бо я лягаю лише... Дивись, є пікові виділення гормону росту. Він виділяється, це як стресовий гормон і відновлюючий гормон. Після тренування є пік виділення гормону, це доведено всіма вченими. Нарешті якось вчені зійшли з одної точки зору. В сні виділяється, та ти правий, це десь період з 12-2 години ночі, залежно в якому ти часовому поясі, тому що зміна часових поясів якраз і впливає на те, що люди отримують таку дисфункцію, вони такі ходять ніякі, вони такі просто в шоці. Плюс є нічне виділення гормону і ранкове. Тому і зранку в нашій дієтології прописано спочатку з'їсти там білковий продукт або протеїн, залежно на що в клієнта є акцент, щоб не гасити інсуліном гормон росту в цей період. Ну і відповідно ти і кожен хлопець, який десь відчував, що зранку у нас також є на піку тестостерон. Ну, яким чином ти це відчував, ти маєш знати, друзі. Якщо ні, то запитаю своєї дівчини. Скільки їсиш солі? Чи взагалі, чи уникати? Дивись, друже, сіль потрібна. З'являєш тобі, на фермах ставлять такі лизуни для тварин, та? Всі тварини десь шукають теж сіль. Тобто нам сіль теж необхідна для того, щоб тримати ферментативну систему, щоб створювати ці складні хімічні процеси, щоб перетравлювати твою їжу, в тому числі й жири. Але перебір солі є дуже некорисним для організму. Кажуть, сіль, вона додає старості. Це десь так є, але є норма, яку потрібно дотримуватись. Від 5 грам, тобто 5 грам – це, кажуть, золота середина. Від 5 до 10 грам максимум. Більше 10 грам – ти будеш наносити собі шкоду. І те, що я рекомендую в клубі – вживати сіль не кам'янисту, а вживати сіль саме морську. Це не є порада від дієтології, від Василя, це є порада чисто від мене, тому що дуже часто я, відвідуючи різні семінари, тренінги, проходячи курс навчання, стикався з тим, що люди говорять,
Кам'яна сіль має додатково ще камінчики в собі. І навіщо вам їсти їх, якщо можна купити морську, яка від цього очищена і більше збагачена мінералами? Тому вибір за вами. Так, випічка шкодить. Випічка шкодить. В будь-якому випадку випічка – це є швидкий вуглевод. Коли ти його їстиш, ти відчуваєш солодко так в роті, так? От тоді вже пішло травлення в тебе в ротовій порожнині. Але, ну ж, куди без неї? Вона така смачна, ти йдеш, от реально, дружина деколи там купує нам отакий бургер великий, і розрізає, заряджає туди, значить, кубасу прикольну, я сьогодні скидав її в сторіс, без глютену, до речі, ми знайшли в Іспанії. Привіт! О, це, до речі, подруга з Венесуели. Салюдари! Оля! Кеталь! Кетоасис! Ось, і ми, значить, це от канапочку вдвох рубаємо. І це дуже смачно, без того нікуди. Але ти маєш розуміти, що ти знову ж таки вписуєшся в свою калорійність. Якщо ти не будеш цього робити, буде просто дубка. Ну, тобто, в прямому значенні вона буде ставати більшою, і твій живіт теж буде ставати більшим, оскільки ти будеш отримувати ожиріння. Випічка, подивись на її калорійність. Якщо я не помиляюсь, випічка з шоколадом має приблизно 70 грам вуглеводів. Тобто в твоєму організмі, коли ти поїш 100 грам випічки, сформується 70 грам простих цукрів. Якщо ти візьмеш той простий цукор, от який в тебе є в цукерничці, це буде скільки? Раз, два, три. Майже 5 ложок. 5 ложок цукру, столових ложок от такого цукру. Ти заганяєш, просто з'ївши там 100 грам випічки з шоколадом. А чи того хоче твій організм? Куди він їх діне, як ти думаєш? Я не думаю, що він їх використає, тому що тобі треба буде, щоб їх використати, пробігти як мінімум кілометрів 5, і це залежно від того, яка буде температура повітря. Чим жаркіше, тим краще, більше спалиш. Ось, тому на це зауваж свій зір. Як очистити кров? Я не лікар, я не можу говорити, як очищати. Я знаю, що є очищення саме крові з допомогою лімфатичної системи. Бог вже потурбувався про це. Кров в тебе очищається. Тобі просто треба давати всі мікроелементи і постійно тренувати, щоб коли ти потренувався, найменший капіляр отримав кров, а ця кров дійшла до клітинок. Тобто ти оживлюєш організм. Твою кров чистить лімфатична система. Якщо ти не знав, то лімфи, лімфатична система, її в 3 рази більше, ніж крові. Уявляєш собі, всі кажуть, о, кров найбільша рідина в організмі. Ні, лімфа, вона теж працює, вона теж очищає, вона виводить токсини. Кажуть там варити різноманітні чаї. Ну, люди без досліджень пробують щось тобі донести. Я не знаю сам, як це робити. Лікарів, з якими я комунікую, навіть з іспанськими, вони теж цього не знають. Ти просто кожного року здаєш аналізи і дивишся, де в тебе костяки. Ти дивишся, де мало заліза, значить підганяєш залізо. Там кожних півроку ти бачиш якусь стабільність. Тобто ти постійно виростаєш в тому напрямку. Бо без тих аналізів, наприклад, після натуражку, коли я після набору вийшов, я думав, що в мене буде збій в аналізі крові. В даному випадку я прийшов, здав аналіз крові, перевірив пульс, все поздавав. Перед стартом на сушку, слава Богу, все було добре. Тобто всі мікроелементи були в нормі. Після того, як пройду сушку, думаю, через півроку знову здати аналіз, дай Боже дожити, щоб було все добре. І такі моменти, вони будуть тобі давати розуміння в голову, як очищати твою кров. Ну, тобто підтримувати її, як мінімум. Тому що бухти-барахти, сказати тобі заварити чай на лимоні, та, і там втерти собі його праве вухо лівим пальцем, і це тобі допоможе очистити кров, ну, не знаю, чи це працює. Можеш попробувати. Чому ви не рекомендуєте качати груди дівчатам? Я не знаю, чому ви так придираєтесь до цього. Що значить не рекомендую? Просто треба звернути увагу, скільки людей, як би вони не хотіли качати груди, саме жінок, та? В них, якщо ви подивитесь побудову організму жінки, та? Це жировий такий масивчик маленький, який має жир. Куди буде йти жир, якщо людина має дуже велику активність? Він буде йти в топку. Відповідно, груди будуть ставати меншими. Якщо ви бачили такі пишні дамочки, в них завжди груди там чуть не 5-го розміру, та? Вони там ними гордяться. Ну, просто їм трішки напередає живіт, але вони думають, ладно, груди великі, та живіт вже не проблема. Супер. Ось це якраз говорить, що чим жирніша людина, чим більша людина, вона десь має генетично більші, ну, тобто, груди стають більшими, тому що це також накопичення жирку. Але ти зверни увагу на те, що є генетичні виділення, та? Якщо ти побачиш анорексичку, в якої реально здорові груди, це називається так, що от в неї генетично її попартило. Подивись на атлеток, який бігає. Ти скажеш, Ростик, ну дивись, але ж є багато таких фіфочок в інстаграмі, та, які там показують завжди свій зад, вперед, тобто бампер і там фари.
і в них вони вроді худі, все нормально в них. Ну, супер, класно. Ти подивись на людей, які, які можуть поставити під сумнів їхні фари і бампери. Тому що подивитись на спортсменок, на атлеток, які пригають, які постійно десь щось роблять, які постійно удосконалюються. Подивись на Олімпійські ігри. Там всі худенькі дівчата, вони не мають великих грудей. Ну, отак є. Вони худі, вони бігають, вони працюють на глікогеновому депо постійно, у них дуже маленька калорійність, свої специфічні дієти, і великих грудей там немає. А ці фіфочки, ну, в принципі, якщо зараз розвинута медицина до такого так, рівня, що ти можеш прийти собі накачати різну штуку туди, взад і вперед, так? А ви що, момолог? А що це таке момолог? Я не знаю, що це таке. Ось, і такий момент виходить, що ти порівняєш, та, і не будеш бігати за тим, щоб піти в зал і підкачати груди. Тому що грудних м'язів жінок просто дуже мало. Бігати за цим – це замкнуте коло, яке буде тільки працювати тобі на мінус. Я не знаю, чи вам добре мене видно, але немає значення. Головне, що добре чути. Ось. Тому що зараз починає падати тінь. Чути добре мене? Поставте плюсики, будь ласка. Буду дуже радий за ваш коментар. Тому підходьте адекватно. Жінки, які в клубі, вони працюють, тобто з грудьми працюють саме вправи з грудьми для того, щоб задіяти передній пучок дельт, тріцепс, ну це як асистенти свої, так? Але ні в якому разі не цільова група, яку потрібно прокачати і зробити більше. Пишні, що якби цього не хотіли, навпаки, ви зробите тільки їх менше. Я потію на тренуванні дуже сильно. Що порадити? Друже, дивись, потіти залежно, коли ти потієш. Якщо ти потієш, коли ти реально побігав, попахав, це нормально, ти зберігаєш своє життя. Це лікар по грудях. Ні, вибачте, я не лікар по грудях, я не можу вам сказати, де знаходяться молочні залози, як вони працюють, як після народження дитини це відбувається, тому що я не лікар, в цьому не спеціаліст. Деякі моменти, які я знаю, які ми не можемо не знати, бо в нас є клієнти також жінки, цього ми не можемо знати. То ми їх просто от враховуємо, вивчаємо, дивимося масу досліджень і також дивимося, як природа працює з тими людьми, які вже досягли якихось певних результатів і чому вони в них виходить, так? Дякую. Дуже дякую за плюсики. Дуже приємно, що ви активні. Потіти на тренуванні – це добре. Щоб ти розумів, на сушці, коли ти будеш худнути, потіти ти будеш набагато менше, чим тоді, точніше, набагато більше, чим тоді, коли ти потієш при масонаборі. У мене така сама штука завжди траплялась. Я думаю, лікаря вже питаю, кажу, я дуже потію на тренуванні. От коли перейшов на сушку, а саме Єліна Бахтина спитав, вона каже, це нормально, тому що жир, він забирає, коли спалюється твій жир, забирається також і додатково з твого організму волога, виділяється. Це нормальний процес, тут нічого страшного. Коли ти працюєш на глюкозі, це зовсім інший процес. Тобто, під на сушці є одним з показників можливих того, що ти ще спалюєш свій жир підшкірний, той, який тебе нервує, який ти вигулюєш кожного дня, і коли ти стаєш на вагу, ти хочеш його відкласти в бік, але не можеш, бо він прилипився до тебе. Ось такі моменти, вони і є дуже важливими. Розуміти, що це нормальний процес, це біологічний процес, створений Богом, який дозволяє тобі вижити в цьому світі. Якщо б ти не потів, тоді вже реально була проблема, і ти би йшов здавати аналізи, подивився, в чому ж причина, що тебе тисне, куди воно там заходить, куди виходить, так? Де є якісь запалення, можливо, якісь ускладнення. Але дякую тобі, що в тебе все добре. Друзі, я відповів на ці експрес-запитання, відповів, буду старатися якомога швидше повертатися в струю таку, так, цих трансляцій, давати більше цінного контенту, те, що ми знаємо, те, що ми впровадили. Для тих, хто не знає, хто я такий, я та людина, яка трансформовує себе натурально, виключно на продуктах харчування, зараз саме в Натурашко. До того, коли я йшов від цілі, від дрища до фітнес-моделі, я робив це додатково з протеїном, креатином, БЦА вживав також. Зараз я спробував на Натурашко зробити ще більшу форму, ще більш масивнішу і натуральну. Ось. Тому такі моменти, які я здобув, тобто за цей період часу, ті моменти, які ми здобули в клубі, тому що трансформували більше 100 людей вже, вони дають ту інформацію, яка є просто фактом. Я буду доносити, тому що вона перевірена нами. Дякую всім, хто дивився, дякую, що ви завжди з нами. Будуть якісь питання, обов'язково пишіть в Дірект, обов'язково пишіть в Фейсбук. Ви знаєте, що не всі питання можу виписати, тому що дуже багато повторюється, але самі цікаві я їх оголошую в наступній трансляції. Радий був тебе бачити, друже. Па-па. Зараз я виключу. Нагрівся в мене шейкер. Там просто водичка, реально. Ну, але вона нагрілась. І він такий теплий-теплий. Все, ми пішли до наших друзів з Венесуели. Будемо ще, напевно, плавати. Можливо. Ну, дружини не буде. Окей, па-па.